Я затриксатився через власну помилку. Там було перше поранення кульові, і ворог потім трошки закидав мене гранатами. Лежу на той момент і бачу, як орел пролітає. Я такий, оце кінематографічно зараз, оце би зараз зняти. Було б класно. Почалась війна. Зрозуміло було, що треба щось робити, кудись йти, кудись рушати. Прийшов воєнкомат, там сказали, мальчик Пікеда, маленький, що пішов в ТРО, коротше, нічого. І, ну, побачив набір. Думаю, блін, набір, клас. І я думаю, ну, там, я думаю, будуть мене оточувати круті люди, які хочуть розвиватися, вони знають, чого вони хочуть, знають, що вони хочуть робити, і будуть це робити. Нові знайомства, нові друзі. Прийшов в КМБ і понеслася. Влітку якраз закінчив університет на спеціальність режисер-постановник. І от якраз почалась війна повномасштабна. Дало поштовх якраз займатися документалістикою, бо багато історій є що розповісти і потрібно розповідати як нашим людям, так і за кордоном. І ми з братом просто почали знімати якісь документальні роботи, локальні історії. Ну і бачив я себе якраз в цьому майбутньому, але спочатку треба закінчити з війною, внести якийсь свій вклад і потім вже займатися цим. Грузим речі, 5-й і 3-й. Груз. Мені одна людина, і причому я, на жаль, не пам'ятаю, хто це сказав, дуже класну фразу, яка в мене просто в голові засіла. Немає нічого складного в тому, щоб вбити людину. Але важко врятувати її життя і врятувати її здоров'я. Я на це подумаю, думаю, блін, я хочу спочатку навчитись рятувати, як наскільки це можливо життя, а потім вже вбивати. Прийшовши у військо, краще мати вже якісь навички. Ну, це і простіше, мовно кажучи, там сержантам, котрі тебе будуть навчати, і тобі простіше, коли у тебе є певна база знань, вже до того, як ти прийшов у військо. І просто це якісь були різні курси. Курси по дронам, курси по медицині, просто там фізо своє підтягувати і так далі, так далі. По радіозв'язку, ну, типу, хапався за все, що тільки можливо, всіми правдами і неправдами. Залітав на різні військові курси. Тому якась просто мінімальна база в мене уявлення було. У тебе в країні там вже іде війна з 2014 року, у тебе повномасштабне вторгнення. Ти просто маєш бути в нормальній фізичній формі, щоб доєднатися до війська і бути в нормальній фізичній формі, все це витягнути. Щоб пройти БКПП, да, ти можеш бути не ідеальної фізичної форми, у тебе можуть бути там якісь низькі показники. І у нас так, ну, на БКПП були хлопці, у яких були там фізично досить низькі дані. У нас був хлопчина, він, ну, типу, у нього була надлишкова вага, дуже, ну, типу, велика, він прям такий колобочок був, ну, але класний чувак. Він не здав фінальні іспити з фізо, але він зарекомендував себе як чувака максимально, ну, котрий йде до своєї цілі. Він максимально схуд, займався фізо, все терпів, все робив, показав себе як крутий чувак, знайшов себе в іншій сфері, в нашому ж підрозділі. Він зараз, ну, працює над собою і, ну, все можливо. Плюс. Ми були на, умовно кажучи, на точці для резерву. Нас завезли туди. Ми один день чекали, поки нас заберуть, завезуть, закинуть на позиції. І, ну, це було досить атмосферно, тому що ти просто сидиш з побратимами, ну, розповідаєте один одному, там хтось трошки нервується, ви там починаєте шуткувати, жартувати і так далі. Атмосферно. За день до виїзду саме на позиції ми дізнались, що загинув наш побратим Стіч. Трошки нас це з колії підвибило, звісно, але працювати потрібно. Ну, тобто,
і поїхали на позиції. Ворог постійно нас активно обстрілював в плані артилерії, розпочинав якісь штурмові дії. Навички знадобились ну, з самого початку. Це там умовна топографія, щоб не заблукати в цьому лісі і так далі. А саме бойові, то це, да, це перший тиждень, перші дні надання допомоги. У нас був штурм, я пам'ятаю. Ну, нас штурмували опонент. І ми ганяли між позиціями, приносили БК, допомагали пацанам, там когось розставляли по позиціям. І я пам'ятаю, ми з другом, з побратимом працювали в двійці, і у нас між двома позиціями досить ну, нормальний такий розрив по дистанції, там потрібно виставляти людей. І я пам'ятаю просто дивне відчуття, що це вже не тренування. Типу, немає мішень, які такі піднімаються, і ти такий, ну, постріляв трошечки, так красивенько сів, перезарядився, все так тікульно, красиво. Ні, все, ти робиш свою роботу. От твій опонент, він іде на тебе, він хоче тебе вбити, ким би він там не був десантником, штормзет, хто завгодно. Це людина, яка зі зброєю, людина, яка може стріляти, може тебе вбити. У неї є бажання тебе вбити. Ти маєш це зробити першим, і все. Тому навички, так, да, з перших днів вони знадобились. Ранок розпочався стабільно, артобстріл. Обстрілювали, потім почали працювати FPV по нашим позиціям. І одного хлопця поранило, я йому надав медичну допомогу. До медичної допомоги його потім евакуювали. До нас прийшла група інша і розпочався такий досить масштабний штурм наших позицій зі сторони опонента. На той момент мій командир взводи відділення, вони були 300, вони їх вивели з позицій. І, ну, умовно кажучи, трошки взяв на себе ініціативу, розставляв хлопців по позиціям і так далі. Теж там займалися, там, приносили БК, провізії і тому подібне, бо маршрути не всім були добре відомі на той момент. От, і я був на радійці, прийшов наказ, що потрібно допомогти хлопцям на іншій позиції, там, де якраз штурми поближче, мовно кажучи, відбуваються. Я сказав окей, зібрав невелику групу, взяли БК, висунулись. Коли ми висунулись, ми зрозуміли, що опонент досить близько підійшов, зайняв там некомфортні позиції і почав трошки напрягати спекача кулеметом. Типу надавати нашим хлопцям там, підійти резервам або евакуацію провести і тому подібне. І прийшов інший наказ, що потрібно штурманути позицію, вибити звідти ворога. Я сказав окей. Зібрав знову групу. Приблизно розкидав їм план на місці, тому що ту позицію, я на тій позиції вже бував, і я її знав, ну, досить добре. Розкидали мінімальний план, як візуально, типу, що там, де знаходиться, які там проходи, де краще підлізти, як будемо працювати. Сконтактували з групою прикриття, яка на той момент була в окопній лінії біля нас. По тій позиції, де був опонент, працював міномет. І ми почали рух, просувались. Підійшли до позиції, зачистили перше укриття, зачистили друге укриття, ворог трохи відсунувся. Я вдвічі працював з побратимом. Ми зайшли трошки на брустер, щоб прикрити групу, яка буде рухатись по траншеї, через те, що там траншея, ну, вона прям така неприємна, щоб там працювати, і пацанів треба було прикрити. Ми встали, почали працювати, і я затріксотився через власну помилку. Тобто я пішов першим, як, умовно, старші групи, але, ну, за тактичними, за тактикою так не має бути. Але я думаю просто, якщо я зроблю якусь помилку, я сам просто з неї і попличуюсь. Ну, так і сталося, в принципі. Я відірвався від групи, зайшов занадто вперед,
І ворог просто закцентував увагу на мені, тому що подумав, ну, скоріш за все, подумав, що там знаходиться більшість групи, або вся група знаходиться там. І відкрив спочатку зі стрілкотні, зі стрілкового зброєння по мені вогонь. І там було перше поранення кульові. І потім трошки закидав мене гранатами. Ну і я просто зрозумів, що треба пустити до своїх. З хлопцями зі своїми групою я не зміг сконтактувати через те, що до ворога була мінімальна дистанція, метрів 5-7 може. Я був відірваний від групи, не був впевнений, де саме вони знаходяться. Якби я з ними сконтактував, ворог би скоріше мене добив би, плюс у мене радійка, вони б забрали радійку. Така собі ситуація. От затрьохсотився, подивився, що за поранення. В основному все в ноги, а ну там дрібнота різна, плече і малюська в голову залетіла. Хлопці подумали, що я 200, бо зі мною якось, ну, вони намагались комунікувати, але я просто не відповідав. На той момент забрати мене, відтащити не було можливості в них, бо це був абсолютно прямий вогонь по ділянці, де був я. Вони відтягнулись трошки, перегрупувались. Ну і я просто зрозумів, що треба повзти до своїх, якби самому, і я трошки в обхід тієї позиції, де був опонент. Так поповз трошки весело. І знову ж таки, оця правдеформація, я згадую це все просто як у фільмі, бо це максимально було пафосно. Я ще пам'ятаю типу відчуття, сонечко світить, трошки витікаю, тепло, так добре, я такий щасливий. Ну, я не знаю, чи я був щасливий, він просто посміхався повз. Доповз до своїх, почала працювати радійка, коли я до них повз. Чую, по радійці кажуть, Вуді 200, Вуді 200, і зв'язок типу пропадає. Я виходжу на зв'язок, кажу всім абонентам, це Вуді, я 300, повзу на вас з такої-то позиції на таку-то, зустрічайте. Доповз до пацанів, вони мене оглянули, надали першу домедичну. Там далі на іншу позицію докинули мене, евакуювали. Там трошки посиділи годинки три під обстрілом. І потім пацани мене просто легендарно по брустеру винесли вже до більш безпечних позицій. Моя група перегрупувалась, підійшли резерви, хлопці з іншого бату. Вони добили, дочистили ту позицію без втрат, без поранених. Максимально класно все зробили, просто красавчики. Штурм був успішний, ну і мене евакуювали просто на позицію, де більш безпечно, дали допомогу і закинули на броню. Їхав з пацанами, вони мене з маленького шприца водичкою поїли. Кожна людина, яка пробула там на позиції, мовно кажучи, навіть день, вона зробила свій вклад, звісно. Але, як хтось висловився, це не спринт, це марафон. Тобто це не значить, що ти там один день побув і все, дякую, я відвоювався. Ні, опонента, у нього набагато більше сил, набагато більше засобів. І нам потрібно максимально вижимати з себе, що ми тільки можемо. Бо у нас пацани воюють на протезах, у нас пацани воюють після першого, другого, третього поранення, після полону, повертаються, стають в стрій. Що зі мною не так? Якщо я отримав поранення, я можу зараз нормально реабілітуватися, повернути там якусь свою фізичну форму, встати в стрій. Якщо я там отримав поранення і, наприклад, я не виводжу піхоту, я можу прийти там кудись в інше місце, в плані там, БПЛА, ще кудись, де я буду корисним все ще. То, якщо ти не знаходиш мотивацію в собі всередині, або її вже тобі вже її немає, ти вигорів. В якийсь момент тобі цю мотивацію можуть дати люди. Твої побратими, твої друзі, люди, на яких ти рівняєшся, ті, хто продовжують боротьбу.
От і все. Мотивація, вона не може згаснути, бо ну, з таким супротивником, з тим, що він робить з нашою країною, культурою, мовою, що з людьми з нашими територіями, містами. Ну, як мотивація може згаснути, я не дуже розумію. Сядьте просто наодинці сам з собою і ну, спробуйте самому собі відповісти, чи реально ви зараз максимально ефективні. Ну, от, просто чесно, дайте собі відповідь. Якщо ця відповідь да, і ви прям максимально ефективний тиловик, ви людина, яка, можливо, по фізичним даним, там, по всьому-всьому можете максимально підійти для піхотинця або там, для іншого, іншої роботи в підрозділі, але ви наразі прям нереально ефективні як людина в тилу, окей, клас. Але якщо на даний момент ви розумієте, що того, що ви робите, не вистачає, і ви можете допомогти своїй армії, своїй країні, ви маєте це зробити. Просто зробіть крок. Найважче зробити крок. Це страшно, але це гідно.